Вот такая ситуация, друзья. Ну, все распродали, сейчас с посылками разбираемся. Сейчас у нас время 9 часов 25 минут. Уезжаем на новую почту делать отправки. Человек заказал там сало, мясо, вырезки и голову. Вот сейчас голову покажу, как будем отправлять по новой почте, как фасуем на отправку. Він с Харков. Если мы сегодня отправим, он сегодня вечером ее и заберет. Мы ее заморозили. Вот так получается. Вон камень. Полностью заморожена. Ничего я не разрубовал, ніде ничего. Чисто. Вот, она полностью заморожена, и мы ее сейчас хорошо в пакет запечатаем. Его же сало, что они там, вырезки, сало, ну, так и, короче, все. Тоже уже запечатано, и сейчас фасуем, короче, на отправку. Он ее будет забрать, она будет еще замерзша. Каким образом это все происходит? Сейчас будем показывать вам. Так, у черный пакет... Влізе вона чи ні? Ціна голови у нас 30, да? 35 гривень кілограм. Вона вийшла 9600 чи 9900. Ну, коротше, почти 10 кілограм вийшла. Якщо по моєму методу вважати, виходить 10 кілограм, умножаємо на 2, 20 і на 10, 200 кілограм. У ней было, у ней не было 200 килограмм, у ней было 187. Мой метод не всегда срабатывает. Ага, еще и не залазил, маленький. Надо было в ухо, ухо побрезать. А, нет, это здоровый. Вот это пойдет. О, это как раз отлично. Вот так. А людина что? Купила по 35 гривень килограмм. Сегодня получит, нарубит уже, я не знаю, сальдисона, щековини позапікає, а с того сальдисона понаварює. Зробить сальдисон. Один хватить, чи ти в два хочеш? Один хватить, воно нікуди не дінеться. Воно держатиме холод. Можемо ще в отой здоровий, чи не потом надо? Потім зверху ящик. А, ящик туди всунемо, а він влізе туди, у той пакет. Ну ладно, ні, то плюнки обмотаємо. О, диви, яка красота. О, пожалуйста, ось зверху покажи, як хорошо воно стало. Тепер продовжаємо. Оце ось сало його, все підсолене, все запечатано, ось отак. Це ми так відправляємо усі, хто получає у нас, вони всі знають по почті. Отак і печатаємо все в ящички і відправляємо. Ко? Ні, такою же ж, отак, хорошо, диви. Воно ж не буде кулдихатися. Оце що, дві внутрішніх вирізки, да? Ні, це грудинка. А, грудинка. А де дві внутрішні? А, замерзли. Заморожені. Ось, грудинка. Ось дві внутрішніх вирізки, вирізки різника. Печатаємо теж, як камінь. Замерзше. І теж так робимо. Вот так вот раз. Дядь Саня уже начал чистить закладушку. И вот сюда, маленькую вот сюда. Там ось, вот так самое лучше. И вот это и все, да? Да. Все одна у нас посылка. Людина уже полностью рассчиталась. Вчера вечером переслала гроші. За все, ми все поважили віддільно, він на весах дивився. Ну, вдома, якщо хоче, переважить, якщо не вірить.
все переважить і убедитися, що все правильно. Так, і фотографії закидаємо. Ні, фотографії прямо да, на весах отак кладемо. І скільки воно стоїть, все фоткаємо і відправляємо. І оце так печатаємо. Він усе забере за межі. Камнями і забере сьогодні. Може чуть-чуть там, ну навряд би. О. Ну можна це, правда, отак. Оце сюди. А оце типа ось сюди. О. Пожалуйста. Ось оце його посилка. Дальше. Що ми робимо? Картоночки сюди всунути. Зараз я дам. Давай. І зараз лишні місця, де хто-то, повсовуємо такі кордоночки, щоб воно ящик не вминався. Отак. Ми зарані ящички наготовлюємо. І на кожний вес, от, допустим, якщо посилка 2-3 кг, маленький ящик. Ось, да, ось вже готова. Ось. Кому це? Кравчук Андрій, Вінниця. Це що він бере? І бекон, і ножик. А, бекон заказав місті з ножиком, ось отак. Підсолили бекон, ножик не підсалювали. Просто запечатаний і полетить. Так що, Андрюха, і ось посилка комусь, не знаю кому. Там внутрі. Щас, так. Да. Як? Ось ножик хтось заказав. Вікторія. Фамілія Прилипко. Ну і так відправляємо. Ящик із трамантіном усатів. Тож ми їх не викидуємо, а щоб кордоночки були ось отак уфасовувати. Ось. Отак. І запечатаємо це все. І вже і є ще посилки, у нас, ну вони вже в машині. Віка вже напечатала раніше. Це ми вам показуємо просто такі основні. Ось є. Тепер я беру стрейч. Я думаю, Вік, мішок не треба. Воно ж стрейч той самий. О, буде сальдісон. Комусь. Оп, і тепер повертаємо отак. І отак робимо. Час. Це вниз. А це в нас получає Дмитрий на диргачі. Ну диргачі це Харків. Диргачі вже рядом біля Харкова, ну окружна.
за окружной поворачиваешь и дергачи. И теперь укрепляем чисто сам стрейч. Дивлюсь, где что, то так ще доклею. Пожалуйста. И людина сьогодні забере и уже будет готовить, жарить свіжину и готовить собі сальдісон или може щось друге. Я не знаю, що я не спрашивал, що він буде. Ну. І попробуємо всунути у ящик. Це він 100% сьогодні буде жарити. Вирізки внутрішні. А воно не влізе. А, влізе. Зараз будь там, не надо. Пожалуйста, ось отак. Отак. І отак. Отправки. І в машині вже там наготовано. На цьому сюжет наш закінчується. Показали, як ми печатаємо, яким образом все відбувається. Коротше, все показали. Спасибо за внимание. Не забувайте пальчик вверх. Кому не понравилось, униз. Или просто подивились, та й все. Пока.